175-ту річницю від дня народження відомого вченого, етнографа, фольклориста, автора слів Державного гімну України Павла Чубинського святкуємо разом. 24 січня о 15-й годині у міському будинку культури за адресою вулиця Радгоспна, 1. На вас чекає літературно-мистецький вечір за участю Бориспільського народного камерного хору під керівництвом заслуженого артиста України Олександра Зюськіна та творчих колективів Черкащини та Київщини.